На Харківщині знову можна вакцинуватися проти коронавірусу препаратом Moderna. Про це повідомили в Харківській облдержадміністрації та додали, що 11 листопада відкрили новий центр щеплення на вулиці Шевченка, 137А. А всього в області працюють 35 центрів масової вакцинації та 177 пунктів. Раніше в ХОДА повідомляли, що цього тижня Харківщина очікує 41 тисячу доз Файзера, 48 тисяч Модерни, вакцини Коронавак 50 тисяч та небагато доз препарату AstraZeneca. Ми бачимо, зростає деякий попит на вакцинацію. І нарешті я очікую, що люди все ж зрозуміли, що єдиний захист від цієї хвороби є це тільки вакцинація та засоби індивідуального захисту. Зараз ми вже отримали вакцину Moderna,